Близько року тривають роботи з реконструкції храму в селі Маяки Слов'янського району. Зроблено вже багато. Перекрито дах, зроблений купол над вівтарем, хрест, замінені вікна, будівля обшита металом. Основна мета на сьогодні – побудувати дзвіницю і зробити внутрішній ремонт храму. Для дзвіниці вже побудовані 2 поверхи. Много зроблено, ми останавливатися не будемо, будемо йти вперед, як можемо. Але от зараз ми хочемо покрову закінчити колокольню. Нам потрібні гроші або допомога якась, ну там, я знаю, будівельна, руками. Потрібно оплатити метал для обшивки второго этажа, потрібно оплатити роботу по изготовлению луковицы и креста и установке луковицы и креста. А это никак мы своими силами не можем сделать. Освоено пожертвований от прихожан наших, а также от спонсоров 136 000. 136 тысяч. Вы видите, мы ведем строительство колокольни. Строительство колокольни. Сметная стоимость ее 35 тысяч гривен. На настоящий момент для ее окончания нам необходимо порядка 12 тисяч гривень. На території села Маяки люди мешкають 17-го сторіччя. Тоді ж були побудовані церкви, ще дерев'яні. А в 1878 році був побудований кам'яний храм за проєктом харківського архітектора Федора Данілова. Аби відновити його, потрібна не 1 сотня тисяч гривень. Лише на написання проєкту потрібно 70 тисяч. Тому зараз богослужіння ведуться у реконструйованому, меншому приміщенні. Церковь существует, храм существует исключительно за счет пожертвований прихожан. Вот. И само существование церкви, как, там, все эти насущные проблемы, вплоть до того, что и налоги платятся, и все остальное, это вот за счет того, что люди приносят в храм. Часть своих трудов вони приносять в храм в денежному еквіваленті. До храму на богослужіння приходять не лише дорослі, а й діти, які бажають доповнити знання, отримані в загальноосвітніх школах на уроках християнської етики. Для повноцінного ж функціонування недільної школи потрібне додаткове приміщення. Його доведеться добудувати, адже приміщення храму не вміщує всіх дітей, які бажають долучитися до віри. Багато дітей ходять в наш храм в останнє час, і це отрадно. Причащаються, дітки сповідуються. А вот после литургии хотелось бы, чтобы с ними проводились занятия. Вот только мы сделаем пристройку, сразу начнет функционировать воскресная школа в полном объеме. Для выполнения всего, что заплановано, протоиереем Сергием потребны кошти. Найбільше допомагають селяни, які виконують ремонтні роботи. Але долучитися до благої справи може кожний бажаючий у завершенні ремонту в цьому храмі та допомогти відновити великий храм.